Коростенська бібліотека імені Миколи Островського була заснована у далекому 1919 році. За майже 100 років існування тут зібрано більше 100 тисяч примірників книг. Щорічно фонд доповнюється новою, цікавою, актуальною літературою, яку замовляють працівники бібліотеки відповідно до запитів читачів. Це і фантастика, це і історична література. І останнім часом дуже великим попитом користується література сучасна, українська література. Наших сучасних письменників. Минулого місяця бібліотека отримала понад 250 найменувань нових книжок, твори авторів, чиї імена на слуху. Це і Ірен Роздобудь, Колюбко Дереш, Віктор Суворов, Іван Андрусяк. На любителя – посібники по хендмейду, туристичні путівники, книги по мистецтву. Кожне видання гідне уваги. Хочеться зупинитися на книзі «Володимирський собор» відомого науковця Дмитра Степовика. Ця книга створювалася понад 34 роки. І ось у 2015 році вона побачила світ. Є на цій полиці і велика кількість щедро ілюстрованих яскравих видань для найменших читачів. Придбати такі книжки не кожній родині по кишені, а в бібліотеці можна погортати безкоштовно. Зараз ці книги опрацьовуються у відділі комплектування та обробки, а згодом з'являться на полицях бібліотеки. А от література, яка надійшла у грудні, вже доступна для відвідувачів. Багато про останні події в Україні – Майдан, АТО. Є книга про Скрябіна. Книга, в якій мама описала життя від початку його народження і до кінця його, кажуть, він трагічно загинув. І також є казка, яку написав Тарасик, тролейбус і Святий Миколай. Сам. Скрябін ще виходить і казки писав? Да, виходить, так. Це приміщення читальної зали бібліотеки. Тут зберігаються найцінніші видання. Вони не видаються на руки, але їх можна погортати на місці. Можна сфотографувати, зробити ксерокопію. Особливу цінність складають давні газети Коростенщини. Найстаріша газета, яка є в нашому читальному залі, це «Правда Коростенщини» 1953 року. Ось вона тут у нас зібрана. Скажіть, будь ласка, чи хтось цікавиться такою періодикою? Не часто, але цікавляться. На цих пожовклих за 60 років сторінках все – настрій, атмосфера. Привітно з минулого посміхаються ударники праці – стаханівці Коростенського фарзаводу, колишнього доку, жовтневої кузні. На останній сторінці – анонси кінотеатру «Жовтень». У листопаді 1953 року коростенцям була представлена стрічка «Смерть Тарзана», а перед нею лекція на тему «Наука і знання». У кожному номері критичні звернення до редакції читачів, у яких вони скаржаться на пияк, тунеядців, недобросовісних працівників. І всі знали, про кого йде мова, адже вказували і посади, і прізвища з ініціалами. Такими були принципи радянської журналістики. Як змінювались вони і життя в цілому, можна простежити аж до сьогодні. Ось так у бібліотеці зберігаються усі ці цінні підшивки. Для тих, хто цікавиться історією Коростеня, сподобається полиця з краєзнавчою літературою. Вона, до речі, діляться бібліотекарі, користуються популярністю. Найцінніші, які до нас приходять, і без кінця їх питають. Книга про Коростень, значить, автор наш Володимир Москаленко і Валерій Нечепуренко. Є ось Перельмана історичний довідник, називається «Історико-етнографічний довідник Коростень». А ще багато-багато іншого, в тому числі і твори коростенських митців. Серед них і відомі дитячі письменники, і видатні поети, і дослідники історії рідного краю тощо. Покидаємо читальну залу і потрапляємо до святая святих – закулісся абонементу. Ці книги видають на руки. Зараз ми у царстві художньої літератури. Тут і безсмертна класика, Гомер, Шекспір, Гюго, Бальзак і так звана література підвищеного попиту – Гаррі Поттер, Сутінки, Володар Кілець, Код да Вінчі. Словом, суперпопулярні твори культових авторів. Це і Головачов, це читають Дена Брауна, ну і багато таких авторів, які сьогодні на слуху, які дійсно читають не тільки в Україні, а у всьому світі, вони відомі. Це про історичних особистостей, які цікаві людям. Так що можна брати, бачите, дуже цікава література і дійсно можна задовольнити попит на цю літературу. Читають і українське, і українською. Кількість книжок на рідній мові останнім часом значно зросла. Брать пані Боварі,
Ми знаємо, що було тільки російською мовою, зараз українською. Ви бачите зараз усе. Стівенсон – «Остров скарбів», Дефо – «Робінзон Крузо». Окрім художньої літератури, є ще галузева – про ресторанний бізнес, торгівлю, харчування, медицину, деревообробку, мистецтво, математику тощо. Проте, на жаль, така література рідше оновлюється, тому що вона специфічна і дорога. Проте і серед того, що є, можна знайти цікаві екземпляри. У нас дуже непогана література, непоганий відділ по мистецтву зібраний, по літературознавству зібраний непоганий, непоганий фонд наш краєзнавчий зібраний, де ми збираємо літературу і всі дані по нашій Житомирщині. Незважаючи на те, що ми живемо в епоху інтернету і гаджетів, люди все одно йдуть до бібліотеки. Адже, по-перше, ще далеко не всі вподобали електронну книгу. По-друге, купувати паперову нині дорого, а в бібліотеці і вибір є, і платити не потрібно. А третя причина, чому городяни відвідують бібліотеку – це унікальний фонд. Підшивки газет і журналів, а також багато книг, користенців і прокористенців можна знайти лише тут. Бібліотека живе, розвивається, і тут раді кожному. Переконайтесь самі.